Добрий ранок, друзі. Скоріше за все, він не добрий, бо знову страшенний обстріл. Сьогодні обстріляли Антонівку дуже сильно, дуже сильно. Тому проїхати зараз їдемо обережно. Друзі, хто там має їхати, дивіться, як побило тут. Це ужас. Дороги майже немає. Друзі, наша Антонівка, знову тяжка ніч, прилетіло в сам будинок, майже нічого не залишилося, у нас є поранена собачка, де він горить, у нас людина просто, дивіться, побита осколками, але чудом залишилася жива, зараз чекаємо волонтерів, щоб нам допомогли її вивезти. Боже, це ж, Боже, що вони тільки натворили, дивіться, собаки, га? Боже, нічого не залишилося, дивіться. Згоріло, згоріло все. Боже, який жах. Це тушили, да? Да, зараз у ночі. Заливали, боже мій. Що всі? Що собака не творила? Так, це Валюшки пошкодило, дивіться, пошкодило машину, та, яка в нас допомагала нам все робити. Дивіться, машину розірвало, бачите? Розірвало. Будинок пошкодило, машину пошкодило. Боже, це ж якийсь жах. Це все повилітало, га? Криша горіла. Криша горіла, га?